1948 рік. За тиждень до 60-річчя композитора і директора Львівської консерваторії Василя Барвінського викликають у Київ і там арештовують. Чому він власноруч підписує смертний вирок своїм творам? Дозвіл на їх знищення. Ще більшу трагедію можна собі уявити, коли людина стільки років працювала і його просто знищують. Відтоді Василь Барвінський – композитор без нот. Відбуває 10 років таборів. Його здоров'я назавжди підірване. І найгірше, що він сам підписав той папір, що я дозволяю знищити свої твори. До чого його довели там? Це, знаєте, що є для композитора? Це те, як для мами знищили її дітей. Радянська влада зробила все, щоб Василя Барвінського не лише знищили, але й все, щоб про нього забули. Чому він, от людина, яка писала ліричну музику, вона наганяла такого страху на цей режим? Василь Барвінський в останні роки життя відтворює втрачену музику, яку силою відібрала тоталітарна радянська влада. Чи залишилися твори автора і чи зможемо ми їх почути? 20 лютого 1888 року в Тернополі в сім'ї Олександра Барвінського народжується син Василь. Рід Барвінських – один з найдавніших в Україні і подарував багатьох діячів української культури. Це була родина справжньої української інтелігенції, яка не п'є каву з глибокими якимись роздумами, а просто щодня тяжко працює для долі свого народу. У правому крилі Бурси у Тернополі зараз по вулиці Качали 5, не маючи власного будинку, жила сім'я Барвінських. Олександр Барвінський був послом до австрійського парламенту і захищав національні інтереси українців Галичини. Згодом він очолить Державний секретаріат освіти і віросповідань Західноукраїнської народної республіки. І Василь Барвінський виховувався, власне, в такій атмосфері. Людей, які дійсно на благо української культури клали все. Щоб зрозуміти феномен Барвінського та причини, чому радянська влада заборонила згадувати чи виконувати твори відомого композитора, ми вирушаємо до Львова. Вивченням творчості композитора займається Уляна Косменко, викладачка Львівського музичного фахового коледжу імені Станіслава Людкевича. Вона розповідає, у житті Василя Барвінського відбулася визначальна зустріч. То Лисенко послухав і сказав, так, йому варто вчитись музики, це буде добрий музикант. Після навчання у Львові – Прага. Там навчається і виступає з концертами. Василю Барвінському пророкують карколомну кар'єру у Європі. Чудово робить там кар'єру, розкішно, як піаніст. Він уже починає концертувати, власне, співпрацює із тим методом Далькроза. Василь Барвінський у Празі знайомиться з дівчиною, яка так само любить фортепіано, як і він. Наталя стане коханням всього його життя. Василь Барвінський сидів у класі і імпровізував. В той час по коридорі консерваторії йшла його майбутня дружина Наталя Полюй. І так відбулося перше знайомство крізь призму фортепіано, музики і відразу виникнення першого кохання. Він одружується з дочкою провідного європейського вченого Полюя. Входить в таку також високу, інтелігентну, вже не тільки українську, але європейську, власне, родину вчених. Чому, маючи такі перспективи, Василь Барвінський повертається в Україну? Чому пожертвував кар'єрою у Європі? Ми шукаємо відповідь на це запитання у музично-меморіальному музеї Соломії Крушельницької у Львові. Старша наукова співробітниця музею Роксоляна Песічник знаходить документ, який пояснює таке рішення композитора. Я всупереч моїм первісним намірам залишитися в Празі, на бажання мого батька, переїхав літом 15-го року до Львова. От основний аргумент був це, що його попросив батько. А він був для нього великим авторитетом. Він зробив свій вибір на користь суспільства. Василь Барвінський приїжджає в Україну. Його прагнення – створити високий європейський професійний рівень музичного життя Галичини. Тут держава нічого не фінансувала. На це все треба було самостійно діставати гроші. На опалення, на ремонти, на воду, на сторожа, на педагогів і так далі.
Ми з вами зараз знаходимося в знаменитому класі. Звідси керувалася вся українська музична культура. Під цим вікном був стіл Станіслава Льоткевича, а там трошки ззаду велика шафа з його паперами. А під цим вікном стояло бюрко Василя Барвінського, і також там зразу його шафа. Так що ті два столи, вони тут були поряд. Він пише музику вночі. Він вдень не має часу, бо він цілий час проводить от в цьому залі, де ми зараз з вами є, в тих класах навчальних, не тільки працюючи як педагог найвищого європейського штибу, але й працюючи як організатор музичного життя. Спогадами про Василя Барвінського ділиться дружина композитора Анатолія Кос-Анатольського та заслужена працівниця культури України Надія Кос. Стіл, за яким сидів Василь Барвінський як директор Вищого музичного інституту імені Лисенка. Вищий музичний інститут для Галичини відіграв дуже велику роль в музичному, культурному житті Галичини. Анатолій Оспович завжди мав теплий спогад про Василя Барвінського, бо він вчився тут, працював. Василь Барвінський розширює мережу філій музичного інституту. Так, у 1927 році відкривають філію у Тернополі, звідки родом композитор. Він, до речі, говорив, завдання наших музичних шкіл – виховувати не всіх поголовно професійних музикантів, а виховувати професійну публіку, яка буде розуміти сучасну музику. Василь Барвінський не здогадується, проти нього вже давно збирають доноси. Вигадують звинувачення у шпигунстві та зраді. Людина, яка ніколи нікому нічого поганого не зробила. Коли є бажання знищити, завжди знайдеться за що. І можуть приписати все. У в'язниці Василь Барвінський своєю рукою підписує дозвіл на знищення творів. Цей момент собі уявити, скидають його твори, друковані, рукописи, бібліотеку. І це все згорає. 10 років радянських концтаборів і до кінця життя Тавро – враг народа. По музиці Василь Барвінський є імпресіоніст. Він така ніжна, витончена, високошляхетна душа, що запідозрити його в якихось таких, ну, взагалі, як карного злочинця його саджати, це просто не вкладалося в жодну голову. Тим більше ректора, директора Вищого музичного інституту, тоді вже консерваторії. 10 років нарізно з дружиною. Вони відбувають покарання у сусідніх таборах. За що двох піаністів на 10 років позбавили музики? Він сидів разом з Йосипом Сліпим. Вони були в одному бараку. Їх саджали напроти, і вони мусили терти цеглу об цеглу. І вони отак мовчки, такі два найелітарніші українці, найінтелектуальніші, як митрополит Йосип Сліпий і ректор консерваторії Василь Барвінський, вони сиділи в тих робах тих, і там на тому подвір'ї мовчки казали, вони мовчали. Кожний був заглиблений в свої якісь думки. А Василь Барвінський, вочевидь, там в таборі весь час з голови намагався пригадати ті твори, які він писав. Єдина зустріч з дружиною на засланні. Єдина за 10 років зустріч з найдорожчою людиною. Але той наглядач сказав, що вони, якщо будуть розмовляти, тільки російською. І вони просто тих півгодини мовчки трималися за руки. І так просиділи, дивлячись один одного в очі. Цей момент завжди страшно якось вражає. Ми знаходимо документальне підтвердження. Всі роки на засланні жив з думкою, що праця всього його життя, його твори, збереглися. І ця думка допомагає пережити усі приниження. Це є лист до голови Львівського облвиконкому Стефаника Семена Васильовича у справі повернення речей Василя Барвінського. Василь Барвінський розшукує свою бібліотеку і свої рукописи. 10 років сподівався, що вони є, що він зможе їх знайти. На жаль, він залишився без своєї бібліотеки, без виданих нот і без рукописів. Він знав, хто наказав спалити його твори і хто цим керував. І в філармонії після концерту вони вийшли, і той чоловік з ним вітається, а Барвінський вітається з ним.
і з усмішкою. І потім Стефанія Стефанівна питається Василя Барвінського, як ви могли? Це ж він ваші твори знищив. Він каже, людині треба прощати. Василь Барвінський повертається із заслання на згарище своїх надій. Твори, у яких була праця його життя, найпотаємніші думки, мрії знищені. Він – композитор без нот. Із назавжди підірваним здоров'ям Василь Барвінський з пам'яті по крихтах відтворює втрачені партитури. Нам в руки потрапляє унікальний документ. Після заслання Василь Барвінський складає список своїх творів разом із доктором мистецтвознавства Стефанією Павлишин. Найважливіше, що є в цьому списку, а він написаний після повернення заслання, Василь Барвінський подає список творів, які пропали або були знищені. Якимсь чудом, дивом, деякі його твори від учнів, їх переписували від руки. Вони знаходяться в різних куточках світу, десь хтось в якихось архівах своїх домашніх сховав. І потрохи-потрохи вони повертаються. Найвідоміший твір Василя Барвінського – фортепіанний концерт, над яким композитор працював довго, вважається втраченим. Його розшукують майже півстоліття і знаходять в Аргентині. Українці повертають втрачений концерт і повертають пам'ять про відомого композитора, якого намагалася знищити радянська влада. Його творчість потребує не тільки високої виконавської майстерності, але й тонкості і глибини самих відчуттів. Тепер ми, живучи в незалежній країні, маємо розповісти про цього композитора, щоб його почули і зіграли у всьому світі. Чому людину, яка творить музику, яка навчає студентів, так боявся тоталітарний радянський режим? За що інтелігента, тонкого лірика і закоханого в музику композитора мордують в таборах і знищують твори? Основна причина – це прагнення знищити яскраві постаті української культури. Довести, що українського мистецтва високого рівня просто немає. Людина мала дійсно величезний авторитет. І саме за цей авторитет, за те, що він стільки зробив для української культури, його і намагалися знищити. Василь Барвінський мав можливість отримати світове визнання, залишившись в Європі. Однак він повертається в Україну, щоб присвятити своє життя розвитку професійної музики в Галичині. Трагічна історія його життя показує, тоталітарна радянська влада винищувала найталановитіших українців, їхні праці, їхню інтелектуальну спадщину. Та пам'ять про талановитого композитора знищити не вдалося. Заборонені твори Барвінського звучать і звучатимуть.